Вітаю! В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Муслім Умєров. Нові затримання і арешти в окупованому Криму. У Сімферополі 3 і 4 вересня після обшуків затримали Ельдара Одаманова, двоюрідних братів Асана і Азіза Ахтемова, Шевкета Усеїнова. Затримали також першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла. Він прибув до Криму кількома днями раніше з Києва, де брав участь в Кримській платформі. Російські силовики намагаються пов'язати затриманих із пошкодженням газопроводу біля села Перевального 23 серпня, за їхніми твердженнями, внаслідок влаштованого там вибуху. Як відбувався обшук та затримання першого заступника голови Меджлісу, пропоную подивитися зараз. Сегодня в 7 утра с копейками мы еще спали, поэтому ориентировочно где-то 7:15, 7:20 ворвались около 12 людей в масках через заборы, разбудили нас, стуча в окна, в двери. Муж открыл дверь, Нариман открыл дверь. Про долю затриманих нічого не було відомо понад добу. За повідомленням захисника, Нарімана Джеляла з моменту затримання і до пізнього вечора отримували в невідомому йому приміщенні в наручниках з мішком на голові під жорстким психологічним тиском. Адвокат Микола Полозов, який відвідав Джеляла у СІЗО сьогодні, повідомив, що Наріман перебуває в статусі підозрюваного за статтями Російського карного кодексу про пособництво у вчиненні диверсії. За його словами, стан Нарімана задовільний. Звинувачення на свою адресу він відкидає. Про нові обшуки та арешти в окупованому Криму говоримо сьогодні. З нами у студії екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та ВПО Юсуф Куркчі. Салям алейкум. Добрий вечір. Добрий вечір. Як ви оцінюєте події, які наразі відбуваються в Криму? Ну, скажімо, все, що відбувається сьогодні в Криму, це не новина. Це просто продовження тої системної репресивної роботи окупаційної влади в Криму, ціль якої створення, але вже за ці 7 років це створена така, знаєте, атмосфера страху і підтримка тої атмосфери для того, щоб, знаєте, більше виховальний такий процес, щоб нікому було неповадно для участі, скажімо, в будь-яких івентах, в будь-яких форматах, які ставлять під сумнів на погляд окупанта якусь там правомірність цих всіх процесів, які пов'язані з анексією Криму, з окупацією Криму, з інтеграцією Криму в російський, скажімо, такий простір. Тому і оці всі затримання навіть уявити просто, для себе було взагалі важко нарисувати такий сценарій, коли якийсь там вибух будуть пов'язувати з діяльністю Нарімана Джеляла. Тобто більше нічого в його словах, в його активностях, його правильно вибраних, скажімо, меседжах не знайшли те, що могло бути причиною кримінального переслідування його як діяча політичного, а зробили от таку, скажімо, бульбашку. Але ця бульбашка буде зроблена дуже професійно, знає досвід цих всіх служб. І, на жаль, сьогодні ми в такому стані, що людина, яка була на передовій в Криму, будь-які процеси, які там пов'язані, скажімо, навіть з тими людьми, які були затримані раніше, там і Балух, і Сенцов, і українські моряки, вони не залишалися не те, що без внимання Нарімана Джеляла, без його активної участі не залишалося. Тобто він був задіяний в усіх цих процесах. І завдяки його активним діям вдалося, скажімо, те, що вдалося на той момент нам, якщо говорити про суспільство, або якщо говорити як про державу,
вдалося підтримувати і моряків, і родини політв'язнів, і так далі. Сьогодні, скажімо, от з цієї системи просто ця людина вирвана в такий спосіб, і наше завдання всього українського суспільства і міжнародного суспільства, яка можна ширше і яка можна активніше говорити про ці безпредели, які є сьогодні в Криму, таким чином притягувати увагу до персони безпосередньо Нарімана Джеляла, для того, щоб ставлення до нього було, скажімо, відповідно до того, що робила ця людина. От я перед тим, як ми почали ефір, передивлявся сторінки російських ЗМІ, і саме російські ЗМІ пишуть, що це не перший вибух, да, що був і до цього. І от я наткнувся на те, що в 2017 році теж був вибух біля Алушти з газогоном пов'язаний, але як ви оцінюєте ситуацію? Це просто реально ситуація, яку вигадують, і чому її пов'язують саме з газогоном? До чого саме це? Знаєте, те, що там стався вибух безпосередньо в якомусь там газогоні в районі села Перевального, взагалі не було в жодному, скажімо, новостійному якомусь рядку, де можна було навіть первичну якусь інформацію подивитися і для себе якусь там картинку створити, що там, що сталося. І от відсутність тої первичної інформації, і потім оці всі затримання і все, що країна-окупант намагається побудувати на всьому цьому, оце починається, знаєте, попахувати тим фейком, який є в базисі всієї цієї ситуації. Тому говорити про якусь там системну диверсійну роботу з боку України, навпаки, Україна обрала для себе шлях політико-дипломатичний, який не передбачає будь-яких там диверсійних там заходів на окупованій території, тому що ця територія України. Ми не можемо, і як країна, ми не можемо просто самі собі дозволити якісь там терористичні акти проти своїх громадян. Тому, на мій погляд, от цей фейк, він з самого початку і служить більше інструментом для того, щоб от запрацювала оця каральна система, для того, щоб людей, які в першу чергу Наріман Джелял, які дуже роздратують, скажімо, окупаційну владу, проти якого не можуть більше нічого знайти, от спробують тепер створити от таку фейкову провокацію, яка може дуже серйозно, скажімо, бути якимсь, я не знаю, чинником, яка змінює судьбу людини, там, судьбу родини і так далі, так далі. Але ця ціна, про яку навіть окупаційна влада не задумується, для того, щоб створити картинку, відповідно, що члени Меджліса равно терористи, що кримські татари равно терористи, екстремісти, і от цю картинку вони пробують більш розмальовувати для того, щоб вона така стала повноцінна, щоб більше в неї вірили. Наші глядачі та слухачі мають знати, в нас зараз на зв'язку адвокатка з Криму Ліля Гіміджі. Як чуєте нас? Салям алейкум. Алейкум салям, слышу вас хорошо. Скажіть, будь ласка, останні новини, ви перебуваєте саме, я думаю, біля суду зараз. Що могли б розказати нам зараз? Возле суда я пребывала до последнего. Сейчас я нахожусь по дороге в город Ростов-на-Дону, где завтра состоятся очередные судебные заседания в отношении других наших соотечественников. Из того, что сейчас происходит в Крыму, Нариману Джелялову, Азизу и Асану Ахтемову
Киевским районным судом города Симферополя избрана мера пресечения в виде содержания под стражей до 4 ноября 2021 года. Из того, что нам известно, им меняют и версию Нариману Джелялу еще и пособничество. По сути, это абсурдное обвинение в отношении всех троих, на мой взгляд. Я никогда не поверю, что Нариман Джелялов способен проявлять какие-то противозаконные действия. И это человек, который на протяжении 7 лет показывал свою поддержку всем ранее арестованным, был постоянным посетителем заседаний Крымской солидарности, приходил к судам, приезжал к родственникам. То есть человек, который занимал активную позицию, несмотря на угрозу находиться под преследованием, под уголовным преследованием. И я думаю, он был готов к этому. Мне сложно сказать, насколько вообще можно быть подготовленным к аресту, но я думаю, Нариман понимал, что его гражданская позиция, она является, скажем так, достаточно намазолившей глаза людям, которые хотят показать красивую картинку из Крыма. 2 других задержанных, это Устинов Шевкет и Адаманов Ильдар, их задерживали, Адаманова задерживали 3-го, вывезли в неизвестном направлении, Устинова задержали в ночь с 3-го на 4-го. По отношению к ним сегодня также состоялись судебные заседания. Им была вменена статья административного кодекса неподчинение законным требованиям сотрудников полиции. И, собственно, они отправлены отбывать административный арест на 14 и 15 суток. Лілія Все Ханум, судебные засідання. Да. що ви знаєте про стан арештованих? Який він саме у Нарімана Джеляла, у братів Ахтемових? То, что мне удалось сделать какой-то анализ на основе той информации, которая поступала от коллег, Нариман Джелялов находится в достаточно, скажем так, удовлетворительном состоянии, то есть стойко держится. В отношении братьев Ахтемовых информация, скажем так, менее доступна, так как силовики вынудили их отказаться от защитников по соглашению. И сейчас коллеги работают над тем, чтобы изменить эту ситуацию. Суды проходили в отсутствие защитников по соглашению, с защитниками по назначению. И я думаю, когда коллегам удастся встретиться и лично пообщаться с 2 братьями, будет известно, почему они прибегли к такой тактике, отказались от защитников по соглашению, которые были выбраны для них их родственниками. Я думаю, здесь имело место незаконные методы ведения следствия, имели место давление на этих ребят, не исключая возможность пыток, что, собственно, уже мы были свидетелями того, что пытки имеют в Крыму место. Но это только уже после личной встречи моих коллег с ребятами будет точно известно, что происходило и почему они отказались от защитников по соглашению. А чи казали вам ваші колеги щодо можливих доказів сторони слідства? Чи були взагалі якісь докази вини арештованих? Нет, мы еще не успели обсудить эту ситуацию, но и, как правило, в последнее время на мере пресечения такие доказательства не представляются. Мера пресечения проходит в стандартном режиме, когда в качестве обоснования избрания подобной меры представляются лишь постановления о привлечении в качестве подозреваемого, либо в качестве обвиняемого, а также протоколы допросов в качестве подозреваемого или обвиняемого. Этого, конечно, недостаточно для того, чтобы избирать меру пресечения, но практика складывается подобным образом. И, к сожалению, такая практика при направлении апелляционных жалоб, она не меняется.
суды не исходят из того, чтобы соблюсти баланс между соблюдением интересов государства и безопасности государства и интересов семьи, когда отнимают кормильца, когда отнимают сына у родителей, либо отца у детей, либо супруга у жены. Я думаю, здесь суды исходят из того, чтобы принять ту точку зрения, которая представляет следствием, и доводы защиты, они излагаются формально. Дуже дякую, Ліля Ханум. З нами на зв'язку з Криму була Ліля Гемеджі, адвокатка. Нам прокоментувала щодо термінів ув'язнення всіх трьох. А це Нарімана Джеляла, Асана та Азіза Ахтемових. Наразі суд зобов'язав перебувати в СІЗО до 4 листопада, тобто на 2 місяці. І в мене питання вам. Що ви думаєте щодо от таких психологічних утисків, да, які зазнали троє? Це вперше в історії, коли представників Меджлісу так, скажімо так, зустрічають в СІЗО, чи до цього ви щось таке теж чули? Я не думаю, що методи, які використовують спецслужби, вони там є якоюсь там новинкою чи експериментом. Всі ці методи, вони ще відомі з часів Радянського Союзу, коли психологічний такий тиск є основним інструментом для того, щоб зламати волю людини, для того, щоб людина почувала себе безвихідної ситуації, і на погляд силовиків це дає якісь там бонуси в ділі і, скажімо, взагалі в методах подальшого тиску на цю людину. Я хочу звернути увагу ще на той факт, що недостатньо просто говорити і недостатньо просто піднімати такий от резонанс з боку держави. Потрібна бути якась більш, скажімо, конкретна політика проведена, повинні зробити якісь там висновки, тому що сьогодні ми взагалі не маємо ніяких інструментів, які могли би посилити тиск на країну-окупантів. Єдине, що ми можемо, звертаємося до міжнародних партнерів і просимо посилувати цей тиск, але в той же час Україна як держава взагалі не розробляє, не впроваджує політику, те, що стосується окупованих територій. Навіть те, що, скажімо, за цей весь термін немає якісь там санкцій, немає якісь там внятної національної санкційної політики, яка була, який, скажімо, механізм і алгоритм, який був відпрацьований попереднього уряду Гройсмана, коли було підготовлено більше 18 пакетів санкційних, і які мали в своєму, скажімо, спектрі практично всі отраслі, починаючи з освіти, закінчуючи військово-промисловою компонентою. Всі цільові федеральні програми були досліджені і досліджувалися, і моніторилися. І будь-які тендери, які проводилися за ці гроші на цій території, вони були під, скажімо, таким якісним моніторингом, який давав можливість розробляти оці всі проєкти, пов'язані з санкціями. Сьогодні, на жаль, оця компонента взагалі втрачена. Сьогодні навіть немає конкретного центрального органу державної влади, який би займався б окупованою територією. Я дуже здивований тим, що на Кримській платформі віце-прем'єр-міністр
похизувався тим, що буде видаватися абетка кримськотатарською мовою, латиницею. Знаєте, коли у тебе окупована територія, хизуватися перед партнерами виданням абетки – це трохи дивно. І якщо це говорить людина, яка віце-прем'єр-міністр України, тобто людина, яка є на самому пикі той вертикалі влади, яка повинна займатися питаннями окупованих територій. Я б хотів вас спитати ще про міжнародну співпрацю. В нас просто на зв'язку наразі є Ахтем Чийгоз, народний депутат України і заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Селям алейкум, Ахтем Бей. В мене до вас питання як до депутата. Скажіть, будь ласка, які заходи планує здійснити Верховна Рада та Меджліс у зв'язку з затриманням? Я думаю, нам треба розуміти, що ця історія, вона не декількох днів. Треба чітко планувати кожний крок, і ми цим зараз займаємось. Чекати, що сьогодні або завтра ми дамо якийсь рецепт виходу з цієї ситуації, це популізм. І лозунги, які зараз демонструють, або демонструвати, не потрібно. Я завжди казав, що це боротьба. Боротьба тривала, але це твоя позиція, твій шлях. І тому я дуже вдячний і пишаюся тим, що зам глави Меджлісу Наріман, він довів своєю позицією з 2014 року, що Меджліс кримськотатарського народу, незважаючи на ці умови, які там є, він є, працює і дуже дратує окупанта. А от те, що зараз треба робити, це не треба щось там придумувати. У нас є вже, ми знаємо, що в такий час робити і як це буде проходити. І Наріману дуже важливо буде, щоб тут йшли такі меседжі, які відчував, наприклад, я сам. Всі 3 роки в тюрмі я відчував, що Україна, українці борються з ворогом Росії. Не відступають, не відводять війська, а б'ються. І обов'язково переможуть. І я це відчував з вуст ворога там в тюрмі. Він теж буде гораздо сильніше, коли буде відчувати це з вуст оцих ворогів ФСБшників. Пане Ахтеме, я думаю, те, що я сьогодні побачив на його обличчя, це дає впевненість. Переб'ю вас, пане Ахтеме. Я думаю, після того, як вас було ув'язнено, ви ж, можна сказати, були таким голосом Меджлісу станом після 2014 року. Після того, як вас випустили, я більше ніж впевнений, що ви прогнозували, що одного з членів Меджлісу, і саме Нарімана Джеляла, можуть викрасти, потім звинуватити. Просто був якийсь план, наприклад, щодо того, хто виконуватиме обов'язки Нарімана Джеляла наразі в Криму? А не треба. Хто зараз буде голосом Меджлісу в Криму? Я розумію. Я теж перший рік, поки був у в'язниці, всі були в такому оцепенінні, що вважалося, що більше нікому взяти цей прапор боротьби. Ні. Там є люди, і цього разу це по-іншому, тому що всі знають, наскільки це важливо збиратись на суд, збирати на так званий суд, про це говорити. Це дуже важливо зараз для Нарімана і інших наших хлопців. І це і буде першим цим кроком. Те, що зараз Юсуф казав, це дійсно зараз трохи ситуація інша.
І про це кажуть всі, і я, і в тому числі Балох, і в тому числі Сінцов, і інші, які були звільнені за останній час, що дуже змінилась ситуація в країні. Але не змінились українці, не змінились патріоти. Вони, і будемо до них звертатись, будемо через суспільство, як і раніше, показувати нашим партнерам, європейським або американцям, що тут суспільство це не пробачить ці злочини, не пробачить Путіну, не буде шукати в його глазах якісь там гуманність, да? Щоб потім зустрітися і доводити йому, що у нас є статистика, там більше 100 з лихоєм затриманих. Ні, зараз потрібні інші. Пройшла Кримська платформа. Чому пройшла? Вона не пройшла. Треба доводити, що вона діє, вона працює. А для того треба, щоб ми чіткий план бачили з боку влади ОП, що ми далі робимо. Ні декларації, ні те, що Кримська платформа, вона дуже так нервувала ворогів. Вона ворогів нервує. Це більше 7 років наш супротив, особливо кримсько-татарський супротив в Криму. Він не тільки дуже нервує. дякую вам, пане Ахтеме. Маємо Маємо закінчувати. Дуже дякую вам за ваш супротив. І вас, Юсуф Ага, Юсуф Бей, хотів би запитати, от наостанок, які інструменти саме ви бачите? Ну, правильно сказав Ахтем Ага, немає якогось там готового рецепту, який би можна було б витягнути з шухлядки і по пункту щось проводити. Але ми знаємо сьогодні, що наші партнери, як за кордоном, я маю на увазі, перша реакція була від МЗС Туреччини. Сьогодні ми побачили заяву Держдепу Сполучених Штатів. Це говорить про те, що наші партнери поруч з нами. І треба просто нам, як Україні, бути в авангарді цієї боротьби. Не чекати, коли хтось щось за нас буде робити, а пропонувати оці всі, скажімо, формати, по яким може, скажімо, або рухатися от ця ситуація в той бік, який вигідний Україні, і долучати до цієї справи яка можна більше партнерів для того, щоб розголос, в першу чергу, як говорив Ахтем Ага в своїх там і приватних бесідах, той розголос, який був наданий всім політв'язням, які були затримані, він, по-перше, робив таку страховку для них. Він був такою бронею, яка охороняла їх безпеку безпосередньо там, де вони знаходилися. Як з боку окремих, скажімо, людей, які знаходилися рядом, так і з боку офіційних або правоохоронних органів. Тому сьогодні треба добитися того, щоб, скажімо, будь-який формат, який касався б кримської тематики окупованих територій, не проходив без того, що говорилося про ці затримання, про те, що є ця репресивна машина, що є нові жертви, і ці жертви є практично тими людьми, які себе ідентифікують як патріоти України. Дуже дякую вам, пане Юсуфе. Ми сьогодні говорили про судилище, яке відбувається і відбулось в Криму і продовжує відбуватись. Це була програма «Тема дня». Дивіться далі новини кримськотатарської. Залишайтеся на Суспільному Крим.